Так, всім привіт. У нас є ось такі прикраси на стіну. Кульки надувні. І ось така от надпись Happy Birthday з ленточками. Зараз будемо прикрашати нашу стіну. Отак оце все виглядає. Зараз будемо вішати на стіночку. Повісимо все це. Мені подобається. Там ще друга частина. Клас! Все, кульки понадували. Тепер будемо вішати. Развлечения в моей жизни. Так, друзья, вот что у нас вышло. Мені подобається. Клас! Все, кульки понадували. Тепер будемо вішати. Тут лучше развлечение. Так, Давид, зараз салатик свіженький з капусточки, з огурчиком. Щоб папа завжди був сильним і щоб йому завжди везло. Дай Бог, щоб все у нас було хорошо. Ми були сильні. Огурчик. Возьми тапочки. Папа, мне можно что-то? Ну, что ли, отдохнуть? Возьми тапочки. Просто я не умею волоски держать. Зараз підріжемо рідесончика туди. Лучка ми не взяли. Це погано. Забули про лучок. Якби ще лучка. Батик виходить. Редисочка, огірочок і капусточка. Зараз це все заправимо і все. А мені помогу, а я взагалі не буду. А тоді пошу. Ложку не взяла. Не чу. Не знайдемо вихід з будь-якої ситуації. Йдуть вони в пехоту. Чи видалки, чи відки.
Хит пидуть водочка. Ничего страшного. Який гарний. Попросту його доїть. Чудовенький салат виходить. Слідкуєш? Да. Я подкидываю. Смотри, и повезло насекомому. Угу. И повезло насекомому. Ну давай, слідкуй. А я вот на водичку подивлюсь. Ого. Яка краса. Еще давай полю. Еще давай полю. Какая красота. А мышей ничего не хочет. На этом он точно заварится. Дымок на мене пішов. Всім привіт. Ми быков держали, порося держали. Пока не надо, сейчас там. Давид. Я просто рядом положу. На всякий пожарный. Хлопці балакають, не перекричиш. Рядом на всякий пожарный положу. Раз. Смотри, мам, тут уголечек прям. Смотри, а что это не горит доска? Яка? Вот. Сгорить это. Нам ж так и треба, чтобы уголечки ж были. Як ми м'яско будем жарить? На угольочка ж. Просто огонь пропадает. Ма, идем. Все, друзья, зустрінемось. Ма, идем. Не успокойся, тут все нормально. Вот там мы. Костерчик наш. Пойдем, мам. Идем. Сонечко, погодка супер. Так, Давид мене кудись веде. Не знаю куди. Щось хоче мені показати. Дамба. Давид мене привів на дамбу. Так. Бачите? Боюсь. Вітерець піднімається. Thank you.
яка погодка гарна. Так, зараз провіримо, що там наш вагончик. А, тепленько. А це йди від костра, ми зараз жарить шашлик. Давайте, жарте. Супер. Я ще огонь получу. Папа, смотри, а тут, смотри, сколько тут палок. Это вон нам завод. Ах, мяско. Они должны томиться, так потихоньку, нельзя их спешить. Ну, пока будем есть, я еще... Ты еще подкинешь, да? Да. Угу. Пусти шашлычок уже. Наггетс. Похоже на наггетс. Не дуже похож. Похоже на шашлык. Давид тоже таки радий. Так, сейчас папа там піде. Дровишек підкине, да? Давай, швидко. Ару! Шашлик хочу. Помідорчик. Ару! Шашлик хочу. Что у меня тут на свиньи? Мам, ты что? Так, ну що, татусь, за твій день народження, здоров'я тобі багато, і щоб все, що ти задумав, щоб все здійснилось. Дай Бог, дай Бог. І багато-багато здоров'я. Щоб ти завжди був сильним і умним. Шашличок смачний? Угу. Смачного тобі. Хлопці відпочивають. Валячку роблять. Шкварчать. Ого.
Іди. Так, я тут не працюю. Ти сіточку зніми. Чому ж мені їх наколоти? Подожди, подожди. Іди, клас. Ого, їх аж. Отака ось смакота. Отака. Можна руки помою. Шкрупсти. Ось така ось смакота. Ковбаска куряча. Курочки ковбаска. Зараз спробуємо. Ну, її